Мене звати Настя Балабан, і сьогодні я вам розкажу презентацію на тему Websockets and Ruby. Допомагали мені її готувати Оксана Кочух і Іван Загородній. Дякую. І так, тоді починаємо. Так, це адженда. Взагалі, то для мене було вперше, і вперше я розбиралася з чимось таким. І буду розказувати, в принципі, в хронології, як я з цим розбиралася, як розбиралась з тим, що це таке є вебсокети, взагалі з нетворкінгом. Ну і постараюсь максимально доступно все це донести. І тому почну, що це таке нетворк, розкажу трошки про OSI модель і TCP/IP модель. Потім, щоб перейти до вебсокетів, згадаю про сокет і порт, що це таке. Далі вже розкажу детальніше про сам протокол WebSockets. Тоді, як це пов'язано з моделлю клієнт-сервер, тоді продемонструю приклад WebSocket Connection. І також розповім трошки, як це реалізовано в Ruby on Rails та про секюрність. Ну і далі до питань перейдемо. Ну, тоді починаємо. Так, нетворк. Взагалі, те, як взаємодіють комп'ютери між собою, описується зазвичай двома абстрактними моделями. Це є OSI модель і TCP/IP модель. OSI модель вона вважається базовою, але її часто критикують, вважають, що вона занадто складна, і тому на практиці частіше використовують TCP/IP модель. Ну, але варто знати, що це таке, тому коротко розкажу. Взагалі ці моделі – це є набір протоколів для передачі якихось даних між від одного комп'ютера до іншого. OSI модель вона складається з 7 рівнів. Тобто, щоб передати якісь дані від одного комп'ютера до іншого, то проходяться ці дані по протоколах від application, від прикладного протоколу до фізичного, і тоді вже на іншому комп'ютері навпаки, від фізичного до прикладного. Сам application протокол, він вже представляє дані в форматі, якому вони представляються користувачу. Потім наступний рівень – це є presentation, тобто на цьому рівні можуть бути шифрування, дешифрування даних. Наступний рівень – це є session, тобто підтримка сесії. Далі вже на транспортному рівні весь потік даних розбивається на сегменти, і вони передаються невеликими частинами. І транспортний рівень відповідає за end-to-end connection і стійкість передачі цих сегментів до іншого комп'ютера. Далі на наступному рівні, мережевому, сегменти, до сегменту вже додається якийсь певний заголовок, і дані передаються пакетами. Це є логічна адресація, тобто визначення IP-адреси комп'ютера і передача. А на наступному рівні, кабельному чи Data Link, це вже є фізична адресація від одного комп'ютера до іншого, і дані передаються фреймами. І останній рівень – фізичний. На ньому вже дані передаються сигналами по кабелях, тобто бітами. І на наступному комп'ютері складаються і проходяться назад по цих всіх рівнях. Як я вже сказала перед тим, OSI модель вона вважається за складною, тому що, наприклад, оці, це все розбиття у цих останніх рівнів, воно є, вважають, що воно є непотрібним. Тому TCP/IP модель частіше використовують, і останнім її рівнем є просто прикладний application. Бо, наприклад, якщо взяти протокол HTTPS, то він включає в собі всі ці три рівні, і детальніше розбиття є непотрібним. Так, тому детальніше трошки розкажу про TCP/IP модель. Це є стек протоколів для передачі даних в інтернеті,
І на прикладному останньому рівні найчастіше використовуються такі протоколи, як DNS, тобто Domain Name System, FTP для передачі файлів, HTTP і HTTPS для відображення веб-сторінок, відповідно, там несекюрне і секюрне, SMTP для відправки повідомлень, та також Websocket протокол, про який я трошки згодом розкажу. Далі на транспортному рівні використовуються протоколи TCP та UDP. TCP – це є надійна передача даних, а UDP – це є ненадійна передача даних, тобто не гарантується, що абсолютно всі фрагменти будуть передані. Далі на мережевому рівні інтернет використовується просто IP-протокол, є в нього там версії різні. І найнижчий рівень Network Access, там вже використовуються протоколи Ethernet, ARP, ну і далі. Взагалі цих протоколів є більше, я просто зібрала якісь основні, найбільш відомі, щоб просто ви були в курсі. Тепер переходимо вже плавно до веб-сокетів. І спочатку розкажу, що взагалі є таке сокет. Сокет – це є кінцева точка з'єднання між двома програмами, які раняться. Сокети бувають серверні і клієнтські. Серверні, вони відповідно на стороні сервера, вони прослуховують якийсь порт і чекають, поки якийсь клієнтський сокет законектиться до сервера і встановиться з'єднання. Далі, що таке порт? Оскільки на сервері може бути багато різних функціональностей і потрібно якось розділяти цю логіку, тому виділяють порти. Порт – це просто якесь число, яке ідентифікує специфічний процес на сервері. І порти, вони можуть бути від 0 до 65 тисяч, ну і ще трошки. Тобто їх всього 2 в 16 степені. Порти від 0 до 1024 є зарезервованими. І вони використовуються для якихось загальновідомих сервісів. Тобто, наприклад, 80-й порт зазвичай використовується для HTTP-протоколу, 443-й для HTTPS-протоколу, відповідно 25-й для SMTP, 21-й для FTP, ну і так далі. Тепер, що ж таке WebSocket? WebSocket – це є протокол, який забезпечує повнодуплексний зв'язок каналів через TCP connection. WebSockets – це є протокол, який дозволяє відкрити стійкий connection і відправляти дані в реальному часі між клієнтом і сервером. Тобто, якщо порівняти з HTTP, то по протоколу HTTP клієнт відправляє якийсь запит на сервер, і сервер відправляє йому респонс, і після цього connection закривається. Якщо використовувати WebSockets, то клієнт відправляє запит на сервер і встановлюється стійкий зв'язок, і клієнт з сервером спілкується максимально довго, поки хтось з них не скаже close, чи там не закриється вкладка в браузері, наприклад. Так, тепер детальніше трошки про це. Якщо порівняти протоколи HTTP і WebSocket, тут я зібрала такі якісь основні переваги одного над іншим. В протоколі HTTP забезпечується тільки напівдуплексний зв'язок, тобто як у випадку з рацією. В один момент тільки хтось один може спілкуватися. Якщо це перевести, то або клієнт звертається до сервера, або сервер відповідає клієнту. WebSocket забезпечують повнодуплексний зв'язок, тобто як телефон. В один момент і клієнт може відправляти якісь дані на сервер, і навпаки сервер клієнту.
Тобто в випадку з HTTP дані направляються в один момент тільки в одному напрямку, а з веб-сокетами в двонапрямленому. В HTTP connection закривається після одної пари request-response, а в веб-сокетів connection залишається стійким. Тобто в HTTP є можливість тільки зробити request від клієнта до сервера, і сервер відповідає. А у WebSocket connection і клієнт, і сервер після встановлення connection, можна сказати, стають рівноправними. Якщо щось міняється на стороні сервера, то він це відправляє клієнту, і так само клієнт може щось запитати. Websockets є легшими, бо вони використовують фрейми, а це всього може бути мінімально тільки 2 байти, якщо порівнювати з HTTP. Також HTTP, якщо є якісь дані, які постійно динамічно змінюються, у випадку, якщо ми використовуємо протокол HTTP, ми маємо постійно стукатися до сервера і запитувати в нього, чи щось змінилося, там, кожні декілька секунд. І ці реквести, вони часто може бути таке, що там сервер буде відповідати, що нічого не змінилося. І можна сказати, ці реквести будуть дарма. А у випадку з вебсокетами цієї потреби немає, тому що коли щось змінюється на стороні сервера, то ці дані одразу відправляються клієнту. Немає потреби постійно запитувати, чи щось змінилося. Як це працює? Спочатку клієнт відправляє звичайний HTTP request з connection upgrade в заголовку. Після цього, якщо сервер підтримує WebSocket connection, то встановлюється цей WebSocket connection. Цей процес називається handshake, тобто рукостискання. Після цього клієнт з сервером можуть обмінюватися повідомленнями, поки одна сторона не закриє цей канал. Як це виглядає на моделі клієнт-сервер? Ось у нас є сервер, в якого є серверний сокет, який прив'язаний до якоїсь IP-шки і до порта. Тобто цей серверний сокет прослуховує і чекає, поки якісь клієнти до нього законектяться. Коли клієнт конектиться до сервера, то в нього також створюється свій звичайний клієнтський сокет і вибирається рандомно якийсь вільний порт. Клієнт конектиться до сервера, і після цього сервер приймає цей connection, створюється звичайний сокет, такий як від клієнта, і вони вже обмінюються даними по цьому каналу. Якщо ще є там декілька клієнтів, які хочуть законектитися, то спочатку так само вони конектяться до серверного сокета, і тоді сервер приймає цей request і встановлюється новий зв'язок. Цей зв'язок визначається за 4 факторами. Це є IP-адреса клієнта, порт клієнта, IP-адреса сервера і порт сервера. Тобто таких коннекшенів можна встановити дуже багато, і їхня кількість це вже залежить від потужності самої системи. Тепер розкажу, як я це пробувала реалізувати. На бекенді, щоб реалізувати WebSocket Connection, я використовувала Ruby і геми Event Machine та mWebSocket. Також можна користуватися такими гемами, як Fae WebSocket, WebSocket Client Simple, WebSocket Ruby. Ще можна якісь знайти. У моєму випадку я використовувала Event Machine, і на стороні сервера спочатку потрібно створити серверний сокет, який буде прослуховувати якийсь певний порт. У моєму випадку це 8080. А хост зазначений 4.0, тому що щоб до цього сервера могли законектитися клієнти з різними IP-адресами.
На фронтенді, на стороні клієнта, використовується JavaScript, і щоб ініціалізувати WebSocket Connection, то створюється новий socket, і тут адреса зазначається, IP-адреса сервера і порт, який він прослуховує. Щоб відправити дані на сервер, є метод sendData. Також є event handlers. Це є onOpen, onMessage, onClose і onError. Відповідно, коли відкритий WebSocket Connection, коли він закритий, коли є якісь нові повідомлення від сервера і якщо є якісь помилки. Тепер, як я це реалізовувала? Спочатку підключила Event Machine і mWebSocket. Ось, де я ініціалізую серверний сокет, який прослуховує цей порт, і відповідно обробники onOpen, onMessage і onClose. Як було на діаграмі, там, де клієнт коннектиться до сервера, то там було видно, що кожного разу встановлюється новий WebSocket Connection. І якщо ми хочемо створити щось типу чату, в який можуть законектитися дуже багато клієнтів, які будуть прослуховувати це, і яким будуть відправлятися постійно динамічно зміни сервера, то ці WebSocket Connection потрібно зберігати в якійсь зміні, який буде відповідати хеш чи масив. Ось в моєму випадку я зберігаю це в хеші. Також в самому Gemi Event Machine можна створити канал, на який підпишуться клієнти, які будуть коннектитися, на яким так само будуть всім вже динамічно відправлятися якісь дані з серверу. На фронтенді це є JavaScript, ініціалізуємо WebSocket Connection, функції onOpen, onMessage, onClose і відправка даних на сервер. Тепер покажу, як це працює. Запускаємо сервер. Connection встановився. Якщо в нас відкриті дві вкладки, і тут ми, наприклад, щось ведемо, то це одразу відображується динамічно і в іншій вкладці. Якщо тут, відповідно, щось напишемо, все динамічно зміниться. Так. Назад до презентації. Як це реалізовано в Ruby on Rails? В п'ятих рельсах з'явився додатковий модуль Action Cable, який досить просто інтегрує вебсокети з іншої частини рельсівської аплікації. Це дозволяє в реальному часі відправляти якісь дані, ну, так як я показала перед тим на цьому простішому прикладі. Раніше Олег Майкович готував презентацію, де він детальніше розповідав про Action Cable і реалізацію вебсокетів в рельсах, тому я на цьому не буду зупинятися. Ще розкажу, що ця вся штука, вона базується на реактор-паттерні, який полягає в тому, що є клієнти, які роблять реквест. Ці всі реквести попадають в event loop. Якщо клієнтів коннектиться багато, то вони стають в чергу. Потім вже ці запити передаються до воркерів, які обробляють ці запити і віддають якийсь callback, який назад попадає в event loop і відповідно знову респонс до клієнтів. Як це реалізовано в рельсах і якщо використовувати event machine, який я перед тим використовувала? Є request від клієнта, який обробляє gem event machine. Event machine в його основі ще є син, це веб-сервер, який з ним комунікує.
і він вже передає ці дані до решти рельсівської аплікації. А щоб їх передати, то між ними є рак. Це є інтерфейс, який поєднує веб-сервер і вже сам фреймворк. Тобто є RackSync-Handler і RackRails-Adapter для цього. Тобто Event Machine, якщо подивитись на попередню схему, буде виступати цим Event Loop, який передає вже дані до воркерів через RAC і до решти рельсівської аплікації, які вже віддають назад колбеки. Тепер щодо секьюрності. У випадку, як із HTTP, це є несекьюрний протокол, там дані передаються не зашифровані. Є HTTPS протокол, де дані шифруються з допомогою TLS та SSL. Так само у випадку із вебсокетами є протокол WSS, де дані також є зашифрованими. Якщо ми робимо перший запит по HTTP протоколу і сервер підтримує цей connection, то далі у випадку з вебсокетами ці дані будуть передаватися незашифрованими. А якщо перший реквест буде HTTPS, то тоді вже автоматично буде використовуватись протокол WSS, де дані будуть шифруватися. На цьому все. Якісь, може, є в когось питання? Постараюсь відповісти. Ви задавайте, не соромтесь. Дуже погано чути. Фіксом. Так от, дякую за презентацію, цікаво. І питання такі, чи от під час свого цього дослідження не стикалася з такими штуками, як лонг-полінг або сервер send events? От, саме от про, якщо стикалося, то про використання чи цього лонгполінга. Ну, сама не використовувала, ну, поки читала різні статті, згадувала, що це можна використовувати, це щодо лонгполінгу, але він, ну, це так само HTTP connection, і як на мою думку, якщо є якісь дані, які динамічно змінюються, які постійно потрібно передавати клієнту, то це набагато програє WebSocket connection. Там в якості і по самій своїй суті. Окей. А про сервер send events? Це там, в принципі, нова така відносна технологія. Ні, з цим не стикалися. Не зустрічали. Ну, добре. Дякую.